Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Опалювальний сезон розпочинається в Україні. Як попри масштабні руйнування ворогом енергетичної інфраструктури вмикають тепло? Розкажу просто зараз у випуску. Я Соломія Вітвіцька, це ТСН. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, щоб вам і нам було ще цікавіше. Ось кілька тем сьогоднішнього випуску. Полювання чи мобілізація? Звичайно, треба знайти золотий баланс і середину між тим, щоб цей процес унормувався і тривав правильно. Як відреагували військові, які займаються рекрутингом на активну роботу ТЦК після концерту «Океану Ельзи»? Справа Скрипалів. Путін всі найважливіші рішення ухвалює самотужки, тож, на мою думку, він щонайменше мав дати дозвіл на замах на Юлю та на мене. Які ще гучні заяви пролунали на громадських слуханнях, які почалися у Британії? Зима вже близько. Я ще нічого не купляла, бо я жду, що в мене нема скільки грошей, щоб купити дрова. Як готуються до морозів і холодів у зоні активних бойових дій? Російські дрони полюють на людей на Херсонщині. У Дніпровському районі обласного центру безпілотник атакував цивільну автівку. Літня жінка зазнала вибухової та черепно-мозкової травм. У Антонівці БПЛА цілився у перехожих. Постраждав 18-річний юнак. А за добу окупанти вбили в області 4 людей. Зокрема, в Херсоні. У власному домі загинуло 2 жінок і ще одну забрала швидка. Ще 2 цивільних не пережили ударів із дронів. Загарбники поцілили у 23 приватні будинки, об'єкт критичної інфраструктури, освітні та медичні заклади, магазин, газогін та авто. На Донеччині 5 поранених. По Шахтарському росіяни вдарили керованою авіабомбою. Постраждали 3 людей, пошкоджені заклад освіти та оселі. 4 каби скинули на Закітне, поранили людину та зруйнували 10 будинків. Ще один постраждалий у Різниківці, а яку ворог обстріляв із артилерії. Під вогнем також Курахове, Покровськ та Сіверськ. Там значні руйнування. З авіації, безпілотників, реактивних систем залпового вогню та артилерії окупанти атакували міста і села на Запоріжжі. По прифронтових населених пунктах завдали майже 400 ударів. Потрощено 14 житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди не постраждали. Не встигли увімкнути сигнал тривоги. Уночі росіяни атакували Миколаїв. Попередньо по області випустили 7 ракет С-300, цілили по критичній інфраструктурі. Про це ТСН розповів очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Щоправда, через низьку якість розвідданих ворог часто завдає ударів по фермерських угіддях та інших невійськових цілях. Цього разу під удар потрапили торгівельні павільйони, ресторанний комплекс, житлові будинки та автомобілі. Деякі оселі зруйновані вщент. Після обстрілу рятувальники усю ніч гасили пожежі в 2 мікрорайонах міста. Одна із них охопила близько 400 квадратних метрів. Для боротьби з вогнем задіяли майже 80 надзвичайників та 1,5 одиниць техніки. І більше деталей Віталій Кім розповів кореспонденція ТСН Карині Вакаревій. Добрий день, пане Віталію. Яка ситуація в Миколаєві? Що відомо на тепер? Це були 7 ракет. Попередньо це С-300, тобто ми згадали 22-й рік. А що можна сказати, що не встигли навіть включити тривогу, тому що вони запускали з Херсонської області, тобто там 1,5-2 хвилини до прильоту першого було. Можу сказати, що вони атакували 2 цілі. Одне підприємство в центрі міста, по якому неодноразово вони били. І друге, вони влучили в ринок, тобто добряче. Є жертви, в нас загинула одна жінка літня, яка була оператором там котла. А по поранено 23 на зараз, і там пару-тройку з ампутаціями, доволі складна історія. Довгий час була перерва, зараз вони атакували об'єкти інфраструктури. Ви зазначили, що ворог намагається завдати якомога більше шкоди саме критичній інфраструктурі. Наскільки захищений Миколаїв? Існує план, ми захищаємося, але захисту від там балістичних ракет дуже важко сказати, що він є там, по всій країні. Тому ми, в принципі, захищені так само, як і вся країна. По ступені готовності на тепер в нас 100%, там, майже, да, там, мережі трохи там 2 тижні залишилося. Але всі ці плани можуть коригуватися після точних влучань там росіян. А може це не буде впливати, до цього я не хочу відкривати. У нас є там план Б, план С, але вони некомфортні для людей, тому що
В будь-якому випадку на все потрібен час, навіть якщо у нас готові обладнання на заміну там, мережі, і ми продумали, як переключати там, лікарні, школи, садки і таке інше, все одно на це потрібен час. Тому от, там був прильот у нас 3 тижні з роботою в неділю і вночі для того, щоб відновити скажімо, функціонал. Тому час потрібен, план в нас є резервний. Зараз на рівні держави, на рівні президента, на рівні прем'єра ми обговорюємо там нашу спроможність і наші плани, як з цим жити цю зиму. Росіяни дещо просунулися біля Золотої Ниви та Богоявленки на Донеччині. Про це інформує аналітичний портал Deep State. А от ЗСУ відновили контроль над позиціями у центрі Торецька, заявляють в Інституті вивчення війни. Ця доба на фронті була дуже напруженою. У Генштабі повідомляють про майже 200 бойових зіткнень, найбільше на Курахівському напрямку, 50. Там, до слова, воїни 79-ї окремої десантно-штурмової бригади зупинили одну із наймасовіших російських атак останнього часу. Спалили близько 30 одиниць бронетехніки, написав у своєму телеграмі заступник міністра оборони Сергій Мельник. І загалом, попри 3000 обстрілів із різного важкого озброєння, 500 авіаударів та 800 скидів кабів по позиціях наших військових, сили оборони успішно стримують окупанта та контратакують. Зрадник серед операторів дронів в українському війську. Служба безпеки вперше затримала бійця, який працював із безпілотниками та ще й безпосередньо на нулі. Йдеться про оборону Часового Яру на Краматорському напрямку. 22-річного військовослужбовця ФСБ завербувала торік. Той погодився наводити артилерію на свою ж бригаду. А ще вивідував і намагався передати ворогу дані про суміжні підрозділи. Нині він під вартою. Найкраща мотивація – усвідомленість, а не примус. Так відреагували військові, які займаються рекрутингом на активну роботу ТЦК після концерту «Океану Ельзи». Нещодавно бригади отримали дозволи рекрутувати бійців в обхід центрів комплектування. Як запрацювала ця система і чи справді рекрут потрапить до цієї бригади, яку він обрав? Кореспондент СН Сергій Моргун розповість далі. Кривава рана українського фронту – Покровськ. У місті жодного вцілілого будинку, натомість гори бетону, цегли та попелу. Поля на підступах усіяні дірками від снарядів. Українським оборонцям щодня доводиться витримувати шалений натиск ворога. До 90% втрат противника на нашому напрямку саме завдяки ефективній роботі дронів різних систем. Олексій Тарасенко – командир батальйону 5-ї штурмової бригади. Щойно повернувся із Покровщини. Каже, оператори дронів на цьому складному напрямку дуже затребувані. Але головне – потрібні люди з мотивацією. І тут примус не є таким ефективним, як усвідомленість. Айкова, забираєш? Олегович. Перевірка ТЦК після концерту «Океану Ельзи» викликали бурхливу реакцію звідусіль. На фронті чекають на підкріплення та свіжі сили. Але бусифіковані громадяни не завжди є якісним доповненням для підрозділів. Про це говорить і відомий реп-виконавець, від початку повномасштабного вторгнення боєць ЗСУ Олександр Ярмак. Зараз він – штаб-сержант у силах безпілотних систем. Не бачу сенсу і не бачу результату тих людей, яких змушують, ну, які неусвідомлено там опиняються. Тобто ми так само, ми проводимо всі рекрутингові заходи, у нас приходять сотні людей. Був у нас досвід порівняння з тими, кого грибуть на вулицях, і ті, хто долучається до нас. Різні світи в плані якості рекрутів. Обидва військові нині займаються рекрутингом. П'ята штурмова входить у число пріоритетних частин, які отримали право наймати бійців без участі ТЦК. Кажуть, що це може змінити ситуацію з рекрутингом. Бо якщо людина прийде до них з бажанням мобілізуватися, то потрапить саме туди, куди хотіла. Її вже не зможуть перехопити у ТЦК чи на полігоні і відправити на іншу ділянку фронту. Людина жодної хвилини не ступає ногою на територію ТЦК. Тобто вона, коли вона виявляє бажання вступити до такої військової частини, вона приходить умовно в рекрутувальний центр, отримує направлення на ВЛК, там, де їй дійсно зручно це пройти, або де вона бажає це пройти. І
після того, як вона проходить військово-лікарську комісію, одразу зараховується до списків військової частини. Та яким би не було ставлення до бусифікації, поповнення на фронті потрібне, каже військовий експерт Олександр Мусієнко. Звичайно, треба знайти золотий баланс і середину між тим, щоб цей процес унормувався і тривав правильно. З іншого боку, щоб уникати ось таких факторів, які ми бачимо, можуть дійсно бути сприйняті на як дискредитація всієї армії. Є спосіб, звичайно, це максимально цифровізувати, переводити це все в електронні реєстри. Над цим нині активно працюють розробники застосунку «Резерв Плюс». Також обіцяють, що невдовзі електронний рекрутинг запрацює в дії. Зараз же до рекрутингових центрів у режимі офлайн за трохи більш як півроку вдалося залучити понад 20 тисяч військовозобов'язаних, з яких, щоправда, до війська залучено лише четверту частину. Але головною мотивацією прийти до такого центру стало бажання чітко розуміти, на яку посаду та до якого підрозділу чи частини рекрутер потрапляє. Сергій Моргун, Ірина Павлинок, ТСН 1+1. Чи погоджуєтеся ви з думкою військових про мобілізацію без примусу? Поділіться з нами в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А я тим часом продовжую випуск ТСН. Південна Корея зробила попереджувальний постріл у бік КНДР після того, як Північна Корея підірвала дороги. Сеул рішуче засуджує руйнування, хоча воно і не завдало збитків його території. Південна Корея посилила спостереження за ситуацією та забезпечила готовність військових. Під час вибухів постраждали дороги і залізничні шляхи, що з'єднували країни. Про підривні наміри путінського друга Кім Чен Іна напередодні заявляли південно-корейські ЗМІ. Раніше КНДР озвучувала погрози у бік Південної Кореї через те, що нібито побачила над своєю столицею південно-корейські безпілотники. Обидві держави із 1950-х формально досі перебувають у стані війни, і загострення між ними трапляються не вперше. Отруєний за особистою вказівкою диктатора, колишній розвідник Сергій Скрипаль заявив, Путін щонайменше дозволив замах на нього. Заява пролунала на громадських слуханнях, які почалися у Британії. Під час них аналізують отруєння у Солсбері, яке стало відомим на увесь світ. 6 років тому російські агенти застосували у містечку нервово-паралітичну речовину «Новачок». Що кажуть на слуханнях, кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розкаже докладніше. Слухання починаються там, де все сталося. Невелике британське містечко Солсбері, відоме переважно як туристична принада, у 2018-му стає символом страху. Невідома речовина, якою занапастили колишнього російського розвідника та його доньку. Десятки поліцейських та криміналістів у захисних костюмах. А потім не менш моторошні випадки отруєння випадкових людей. Британки Дон Стерджес та її бойфренда. Причина всіх цих бід у Росії, чиї агенти здійснили операцію. На громадських слуханнях у Солсбері вивчають обставини смерті Дон Стерджес. 44-річна жінка отримала від свого партнера Чарлі Роулі парфуми. Той знайшов флакон на вулицях Солсбері. Дон скористалася парфумами, а потім померла. Її партнер потрапив до лікарні, а симптоми британців були такими ж, як у раніше отруєного колишнього російського розвідника Скрипаля. Особливо шокуючою деталлю смерті Дон Стерджес є те, що вона мимоволі нанесла отруту на шкіру. Вона абсолютно не усвідомлювала смертельної небезпеки, на яку наражалася, оскільки високотоксична рідина була ретельно і навмисно захована у флакон з-під парфумів. До того ж, докази вказують на те, що цей флакон, який, як ми почуємо, містив достатньо отрути, щоб вбити тисячі людей, раніше був залишений десь у громадському місті, що створювало очевидний ризик того, що хтось знайде його і забере додому. Саме зв'язок між отруєнням Стерджес та Скрипалів намагатимуться довести сучасні слухання. Адвокати родини загиблої кажуть, свідком у цій справі слід було б викликати Путіна, аби він поглянув в очі родині Дон. Утім, визнають це малоймовірно. Натомість на засіданні заслухали заяву раніше отруєного екс-розвідника Скрипаля. Особисто постати перед судом той не може з міркувань безпеки, адже його з донькою після замаху переховує британська влада. Відповідальність за отруєння Скрипаль покладає особисто на Путіна. Я вважаю, що Путін всі найважливіші рішення ухвалює самотужки, тож, на мою думку, він щонайменше мав дати дозвіл на замах на Юлю та на мене. Після слухань у Солсбері, де виступатимуть свідки у справі Дон Стерджес, суд збереться у Лондоні, де розгляне справу Скрипалів. Триватимуть засідання до зими. Наступного ж року буде оприлюднено звіт для влади. Рішення, озвучені у ньому, не будуть обов'язковими для виконання, але можуть стати підставою для політичних чи дипломатичних дій.
Катерина Федорченко, ТСН 1+1. Можливі компоненти хімічної зброї, які прямували до Росії, вдалося зупинити іспанській поліції. Правоохоронці вилучили вантаж із 13 тонн заборонених хімікатів. Їх намагалися ввести до країни-агресорки, попри накладені заходом санкції. Організували схему громадяни російського походження. Керована ними іспанська фірма створила дочірнє підприємство у Москві, яке і отримувало хімікати. А от везли їх хитрим шляхом через Вірменію та Киргизстан, аби замаскувати справжнє призначення товарів. Іспанська поліція здійснила у справі 4 арешти. Частину хімікатів, затриманих правоохоронцями, могли використовувати для створення хімічної зброї. Таку російські війська застосовують на полі бою під час війни в Україні. І ці факти зафіксовано слідчими. Це є кричущим порушенням міжнародного права. Тож на війська, причетні до застосування хімзброї, деякі країни Заходу наклали санкції. Країни Євросоюзу вимагають відстежувати імпорт російського скрапленого газу, оскільки він збільшився у європейських державах. Про це йдеться у зверненні, оприлюдненому Радіо Свобода. Підписали документ держави Балтії, Швеція, Фінляндія, також Франція, Люксембург, Австрія, Чехія та Хорватія. Європейські санкції вимагають обов'язково повідомляти про операції із розвантаження російського СПГ. Тож Єврокомісію просять краще контролювати процес, а заразом отримувати інформацію про постачальників та обсяги газу. Загалом Євросоюз уже 2 роки намагається відмовитися від російського палива і нафти. Виняток зробили лише для кількох країн. Так, Чехія, згідно із даними, опублікованими виданням «Політико», витратила на російські нафту і газ понад 7 мільярдів євро. І це у 5 разів більше, ніж сума допомоги, наданої Прагою Україні, а саме 1 290 000 000 євро. Вибух у 5-поверхівці у Сваляві на Закарпатті. Одна людина загинула, рвонуло в квартирі на першому поверсі. Вибуховою хвилею зачепило під'їзд і сусідні помешкання. І більше про наслідки та причини кореспондентка ТСН Світлана Деніщук розкаже. Усю ніч у помешканні пані Наталії працювали будівельники. Вони розібрали залишки стіни, яку зруйнував вибух у сусідній квартирі. Меблі пошкоджені, ліжко не можна встановити. Стіну до Торенку, благодаря хлопцям, розібрали, завали і встановили. Рвонуло близько обіду. На щастя, вдома нікого не було, каже жінка. Стіна й шмат стелі впали у кімнату доньки. Вибуховою хвилею вибило вікно, розтрощило двері і всі речі у кімнаті. На цьому місці стояло ліжко доньки, де вона відпочивала і проводила свій час, а стіна якраз упала на ліжко. Ми дякуємо Богу, що її в цей час вдома не було. Вибух стався ось у цій квартирі на першому поверсі. Він був таким потужним, що вилетіли навіть металеві двері у під'їзді. Добре, що на стіні було, бо це був страх якийсь. Полетіло все один в одну сторону і другу. Полетіла решетка прямо у двері, і у дверях вим'ятина така, слухайте. У квартирі, де пролунав вибух, мешкало подружжя, кажуть сусіди, оселилася тут недавно. Жінка була на роботі, її 54-річний чоловік опинився під завалами. Рятувальники, що прибули на місце, знайшли його вже без ознак життя. Ну, люди йшли, бо люди боялися, не знали, що там може щось завалитися. Приїхали швидка, ДСНСники і поліція. Ми з погиблим не спілкувалися, він був замкнутою, сім'я його люди. Вони десь 4 місяці, може 5 знімають. Територія поруч з будинком досі всіяна склом, цеглою та рештками меблів. Все гуртом прибирають сусіди. Правоохоронці кажуть, найімовірніше вибух спричинив витік газу, але остаточну причину з'ясовуватимуть експерти. Світлана Деніщук, Станіслав Бобуський, Закарпаття, ТСН, 1+1. Зима близько. Підготовку до опалювального сезону обговорили на ставці, яку провів президент. Йшлося про усі рівні захисту енергетичної інфраструктури – інженерний, засобами РЕП та силами ППО. Україна готова до опалювального сезону попри масштабні руйнування ворогом енергетичної інфраструктури, заявив раніше прем'єр Денис Шмигаль. Ремонт і встановлення нового обладнання триває. Міжнародні партнери України акумулювали у фонді підтримки енергетики 700 мільйонів євро. Всі 9 атомних енергоблоків уже працюють після літніх ремонтів. У газових сховищах накопичено понад 12 мільярдів кубів газу і більш як 3 мільйони тонн вугілля на складах. Найскладніше під час холодів буде у прифронтових територіях. Там тепло забезпечуватимуть мобільні котельні, генераційні та газопоршневі установки. Завершити їх підключення планують до кінця року.
Акцентуємо увагу на 9 прифронтових та прикордонних територіях. Саме їхні потреби закриваємо перш за все. Особливо вразливі міста, які залежні від великих теплоенергетичних станцій, саме ТЕС і ТЕЦ, Росія цілеспрямовано атакувала, знищивши або пошкодивши майже 90% усієї теплової генерації України. Наша мета – дати цим громадам альтернативні джерела постачання тепла і електрики. Вижити взимку без світла і газу та ще й під обстрілами – це зараз найважливіше завдання для прифронтових громад Дніпропетровщини. Найближча до ворога – Червоногригорівська, всього за 10 кілометрів від окупованого Енергодара. Там мешкає 10 тисяч людей. Як готуються до морозів і холодів у зоні активних бойових дій, бачила кореспондентка ТСН Анастасія Невірна. У пані Ніни свято, їй привезли цілу машину дров, вже порубаних, готових до використання. Жінка каже, сама придбати аж стільки не змогла б. Я ще нічого не купляла, бо я жду, що в мене нема скільки грошей, щоб купити дрова. Пенсії пані Ніни вистачає на комуналку, ліки та харчування, аби не замерзнути та зготувати їжу. У свої 84 сама рубає дрова. У мене гілячок багато дуже напилено. То бузину, то пилю і сама обсюкую, і то накриваю, то я тим підпалюю, а тоді дровцями вже... Їсточки варю. Цього року жінці пощастило, потрапила під програму благодійного фонду і тепер матиме чим отопитись. Я думаю, що вистачить. Таких, як пані Ніна, у Червоногригорівці чимало. Молоді родини з дітьми переважно виїжджають, адже село щодня обстрілюють з артилерії та дронів. У громаді поруйновано близько 1500 будівель. Базу ворога на Запорізькій АЕС добре видно на протилежному березі колишнього Каховського моря. Попри це, соцпрацівниця Олена щодня мчить до своїх підопічних. На мопеді їду, їду і надо мною летить. Я пригнулася, а що ж пригинуться, а летюши, треба ж летіти, це ж прилетіла до бабушки, і якраз бабахнуло десь, будемо казати, рядом. Забігли з нею хоч, і сидимо, що робить. А та плаче, приїдь, бо я боюся. Вона ж сама, летю, хай летить, ну, дай Бог, не вб'ють. З ходунками на двір потихеньку видибала і пані Альбіна, теж зустрічає вантажівку з дровами. Жінка у будиночку мешкає сама. Торік, каже, обігрівала лише одну кімнату. Я в одній кімнаті вмикала електрокамін. І все, мені вистачало. А тепер якось лячно, бо зима, кажуть, буде холодна. Але ж тепер є дрова. Чи не більше за жителів дровам для них радіють соцпрацівники. Деревину, кажуть, надав благодійний фонд, який підтримує прифронтові громади. Перед завантаженням дрова переміряють у металевих кубах, аби нікого не обділити. Саме в програмі утеплення ми роздаємо людям по 6 кубічних метрів дров. Люди, в яких взагалі немає змоги користуватися в зимній період газом або електропаленням, ми встановлюємо буржуйки. Невеличкі компактні буржуйки, вони доволі таки ефективні. В таких прифронтових громадах, як Червоногригорівська, мала б діяти і державна програма допомоги. За нею 21 тисячу гривень на тверде паливо може отримати кожен господар, який цього потребує. Проте виплат за нею ще не було. Та й з 1800 заяв задовольнити змогли лише половину, каже місцевий голова. Ми розуміємо, що є певні труднощі. Все-таки є надія на те, що 100% будуть задоволені заяви громадян, які надали свої документи для отримання такої матеріальної, дієвої матеріальної грошової допомоги. Втім, коли почнуться виплати за цією програмою, у селищній раді поки сказати не можуть. Натомість звітують, лікарню та усі бюджетні установи забезпечили генераторами, адже через обстріли громада часто залишається без електрики. І оскільки зиму очікують непросту, розширяють мережу пунктів незламності, аби якщо ворог аж надто лютуватиме, люди мали де зігрітись і могли вийти на зв'язок. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1. 10 років ув'язнення загрожує підліткам із Харкова, які вирішили підзаробити в інтернеті. Двох хлопців 14 і 16 років затримали за підпал трансформаторної станції. Куратор одного із телеграм-каналів пообіцяв їм за це гроші, та їх підлітки так і не отримали. Натомість тепер під цілодобовим домашнім арештом чекають на рішення суду.
Скарга бізнесмена. Антикорупційний суд зобов'язав детективів НАБУ внести відомості із заяв Ігоря Коломойського в ЄРДР і розслідувати зазначені ним епізоди. Напередодні бізнесмен звинуватив кількох високопосадовців у вимаганні хабаря. Пізніше свої слова він підкріпив заявою до НАБУ, але головний антикорупційний орган це звернення проігнорував. Тож бізнесмен оскаржив бездіяльність його працівників в антикорупційному суді. Сьогодні там відбулось уже друге засідання. На нього знову не з'явилися представники антикорупційного бюро. Раніше вони відправили в суд письмові заперечення. Відтак у залі суду заслухали позицію адвоката Коломойського відносно заперечення агентства, а суддя Андрій Бицюк пристав на сторону Коломойського, задовільнив його скаргу і таким чином зобов'язав працівників НАБУ відкрити провадження і провести перевірку слів бізнесмена. Скаргу зобов'язати уповноважених осіб Національного антикорупційного бюро України внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості виробленої заяви про відомлення Коломойського про кримінальне правопорушення 18.09.2024. Повну заяву бізнесмена Ігоря Коломойського і позицію його адвокатів можна знайти на нашому YouTube-каналі. Останній годинник держзрадника Медведчука пустили з молотка. Це наручний хронометр Dolce & Gabbana у корпусі круглої форми із металу жовтого кольору та з чорним ремінцем. На ньому є сліди носіння, потертості ремінця та легкі подрябини на корпусі. Агентство із розшуку та менеджменту активів провело аукціон 14 жовтня з пониженням ціни. Стартова вартість лота становила понад 460 тисяч гривень, а продали годинник за 285 тисяч. Арма оголосила, що виставляє на продаж Майбах та колекційні годинники Медведчука у квітні 2024 року. Загалом на торгах продали колекцію з 20 коштовних годинників на суму понад 7 мільйонів гривень. Кошти від продажу підуть на військові облігації. Національний кешбек. У додатку «Дія» з'явився сканер кодів товарів, які беруть участь у програмі. Відтак, тепер можна дізнатися, чи отримає покупець свої 10% кешбеку. Бета-тестування програми вже завершили, і відсьогодні вона запрацювала повноцінно. І кореспондент СН Ігор Бондаренко вже перевірив все. Тож дивіться. Купувати українське в Україні для українців стає дедалі легше. Для цього потрібен смартфон і встановлений там додаток «Дія». Для того, щоб з'ясувати, чи можемо ми отримати за товар 10% кешбеку, відкриваємо сканер-код в додатку, беремо товар і скануємо. Програма пише, що за цей товар нараховується кешбек 10%. Відсотків. Якщо з будь-яких причин ви не можете скористатися смартфоном, для цього торгові мережі почали друкувати ось такі стікери. До програми вже долучилося 1400 українських виробників та майже 260 тисяч товарів. Покупці вже скупилися на 90 мільйонів гривень кешбеку, повідомляють у Міністерстві фінансів. За вересень приблизно 40 мільйонів гривень до нарахування, тобто до 20 жовтня буде ця сума нарахована на картки споживачів. Вже за половину цього місяця ми бачимо, що у нас майже 50 мільйонів нарахувань в жовтні, да? Тобто до кінця місяця, напевно, це там ми перетнемо поріг 100 мільйонів гривень. Щомісяця можна накопичувати до 3 тисяч гривень, а витрачати на оплату комунальних платежів, транспортні та медичні послуги, військові облігації та донати. Кошти закупівлі українських товарів зараховують на спеціальну картку «Національний кешбек», яку можна відкрити в одному з банків. Треба приєднати картку для виплат в додатку «Дія» та визначити картки, з яких оплачуватимуться товари, та підключити їх до програми. Тетяна лише приглядається до панчох та «Національного кешбеку». Послугу національного кешбеку я собі ще не підключала і детально не цікавилася, але в майбутньому, можливо, я буду цим користуватися, оскільки економить, значить примножувати. До 20 жовтня українці отримують перші виплати кешбеку за вересень. У бюджеті виділили 1 мільярд гривень на цьогорічні виплати та запланували 6 мільярдів для національного кешбеку наступного року. Ігор Бондаренко, Тимофій Кощій, ТСН, 1+1. Бібліотеки лікують. В Україні запустили проєкт «Бібліотеки як простір психосоціальної підтримки». Його презентували ЮНЕСКО спільно із Міністерством культури та Координаційним центром психологічної підтримки Кабміну. Отже, тепер бібліотеки трансформують у простір, де можна поспілкуватися і навіть отримати ментальну допомогу. 60 бібліотекарів із різних міст навчатимуть азів першої психоемоційної підтримки. На повну силу проєкт має запрацювати впродовж року. Діятиме ініціатива у 6 областях.
областях – Київській, Житомирській, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській та Одеській. Проєкт організували в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» з ініціативи Олени Зеленської. У його межах надають поради із самодопомоги та психологічну підтримку українцям під час війни. Адже зараз стрес і знервованість відчувають майже 80% українців. ЮНЕСКО виступив із ініціативою залучення бібліотек не лише як місця, де зберігаються книги, а де можна вчитися з інклюзивним доступом до знань. Програма розрахована на посилення потенціалу працівників бібліотек, аби вони могли справлятися зі своїми проблемами і допомагати справлятися з ними іншим. Чому люди, користувачі бібліотек в різних регіонах, в різних бібліотеках, як сільських, так і міських, приходять в бібліотеки? І тут найважливіша для нас цифра, звісно, перша, понад 70% людей приходять по психологічне розвантаження. 42 кілометри за 5 годин. Вінничанин Роман Кашпур на протезі пробіг Чикаський марафон. Ветеран втратив ногу у 22-му поблизу Мар'їнки, коли наступив на міну. Після одужання почав професійно займатися бігом і брати участь у світових топ-марафонах. Цей став уже п'ятим після Токійського, Лондонського, Нью-Йоркського та марафону морської піхоти у Вашингтоні. Наступного року Роман планує бігти у Бостоні. Марафонські дистанції ветеран долає, щоб мотивувати поранених бійців займатися спортом і не впадати у відчай. На попередніх забігах він також збирав гроші на протезування побратимам. Важкопоранені хлопці та дівчата, за вас ніхто нічого робити не буде, поки ви не станете потрібні самим собі. Можна створити класну реабілітацію, можна поставити якісні протези, але поки ви того не захочете, поки ви не знайдете сенс цього всього, нічого не буде. Тому пошук – найперша реабілітація. Поки побратими на фронті віддають життя та здоров'я, я не буду зупинятися. Ну і на цьому я ставлю крапку в цьому випуску ТСН. Підписуйтеся на наш канал на Ютубі, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри. Наступний уже завтра. Побачимось о 19:30. Ну а наразі підсумки цього дня. Нічна ракетна атака по Миколаєву. Одна людина загинула, 23 поранених. Росіяни пошкодили інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгівельні, павільйони, житлові будинки та автомобілі. У двох мікрорайонах міста зайнялися пожежі. Зрадник серед операторів дронів в українському війську. Служба безпеки вперше затримала бійця, що працював з безпілотниками на нулі. Йдеться про оборону Часового Яру на Краматорському напрямку. Чоловік вивідував і намагався передати ворогу дані про військові підрозділи. Нині він під вартою. Північна Корея таки підірвала свою частину дороги до Південної Кореї. Про наміри путінського друга Кім Чен Іна напередодні заявляли південнокорейські ЗМІ. Йдеться про шлях, збудований у 2018-му, коли стосунки між двома державами тимчасово покращилися. У відповідь Південна Корея зробила попереджувальний постріл у бік КНДР. Опалювальний сезон розпочинається в Україні, попри масштабні руйнування ворогом енергетичної інфраструктури. Ремонт і встановлення нового обладнання триває, про це розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. У Києві вже увімкнули опалення у школах, садках та лікарнях. Останній годинник держзрадника Медведчука пустили з молотка. Це наручний годинник Dolce & Gabbana. Стартова вартість лота становила понад 460 тисяч гривень, а продали годинник за 285 тисяч. Кошти від продажу підуть на військові облігації.